Війна – це страшне слово, увійшло в нашу реальність і змусило інакше подивитися на життя. Зараз будемо говорити про те, як же навчити дітей ставитись до війни і що їм потрібно говорити, які слова треба, щоб звучали від дорослих і як же так зробити, аби наші діти трохи легше пережили усе, що їм доводиться зараз пережити. До нашої студії ми запросили відомого фахівця в нашому місті. Це Олександр Пушков, сімейний дитячо-юнацький психотерапевт, волонтер організації «Кризова психологічна допомога міста Дніпра». Я знаю, що багато консультацій у вас є і час розписаний по хвилинах. Дякую, що прийшли та знайшли його для нас, для того, щоб сповістити все ж населенню і розповісти, дати їм рекомендації, як же це краще робити. І як же діти переносять усе? Отож, Олександре, добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ось діти, кажуть, діти трохи легше сприймають. Чи все ж важко? Як дітям вдається переживати? І наскільки вони можуть сприймати ось ту ситуацію? Дуже важке питання, коли питають, легше чи не легше. Психологи кажуть непопулярні відповіді, що дуже все залежить від контексту, дуже це залежить від обставин, де знаходиться дитина, що вона бачила, з чим вона зіткнулася, і як сприйняли цю ситуацію її оточення, її батьки. Бо це дуже важливо знати, що чим ресурсніше, чим більше є підтримки у дитини серед батьків, да, які демонструють можливість прожити цю історію, подолати її, перемогти. Бути сильними, незважаючи ні на що, так? І діти будуть вже дивитися на досвід батьків і щось для себе брати, так? Дуже важливо розуміти, що такий надстрес, який кожен з нас пережив, це нормально, що і батьки можуть переживати, плакати, бути не в ресурсі, але важливо в першу чергу демонструвати дитині все ж таки, що ми подолаємо це все, да? Тобто ми можемо показувати свої почуття, пояснювати, чому це відбувається, і давати дитині надію, розуміння якихось таких простих, простими словами, розуміння ситуації і таких маленьких планів, що буде далі, як ми зможемо це все подолати. Пане Олександр, багато історій чуємо ми, от серед, особливо серед тих людей, які вже бачили смерть. І багато хто говорить, особливо я чула від підлітків, що вони вже попрощалися з життям і думали, що ну все, це вже кінець. І така от серйозна травма, з якою їм ну, вдалося таки впоратися, тому що ну, вижили вони, і зараз вже вони в відносно безпечних місцях знаходяться, вони про це можуть говорити. І це теж дуже важливо, коли людина говорить про це, але їй же довелося попрощатися. От наскільки ця травма може потім впливати на ваше майбутнє, на ті мрії, можливо, на те, що було колись, чи це обірвалося життя вже назавжди. От як з цим жити? Ну, ми повинні розуміти таку базову інформацію про ну, психологічну травму і про такий стрес, що да, переживає кожен з людей, що стикається з таким з жахом за своє життя або зі смертю там, близьких. Дуже важливий компонент, що є таким показником не дуже благополучного розвитку стресу, да? Це переживання дитиною або людиною дорослою, відчуття, що вона не впорається, що вона не може на це ніяк вплинути, да? Така безпорадність. І якщо цей компонент присутній, да? Тобто є стрес, є страх, є стикання з такою зі страхом смерті, з ризиком, що все закінчиться, і є, і якщо є компонент, що все є безпорадні, то ці два таких компоненти, що можуть дійсно ну, привести до того, що дитина і людина може не впоратись і піти там до по розвитку моделі такого посттравматичного стресового розвитку. Так, але і справді безпорадність, тому що ну що ми можемо зробити, якщо летить ракета, наприклад, так? Ну як? Ну ми заховалися, ми не можемо зупинити ракету, але ми можемо знайти безпечне місце, попіклуватися про чого, контролювати щось менше. І зосередження на тому, що я все-таки щось контролюю,
Да? І зауваження дорослої людини для дитини, і для дорослого це теж корисно. Якщо ми бачимо, що ми продовжуємо щось контролювати, що можемо про це опікуватися, це дозволяє зняти оце навантаження безпорадності, бо воно дійсно нічого корисного не призводить. Ми тільки лягаємо. Ну, тобто все, казати, і що все, ми все помремо, більше вже нічого з нами не буде, і вже як є, то так не можна дивіться, себе поводити. Так, це травма. Ну вже серйозно. Дивіться, в момент стресу, да, це нормально і переживати, і панікувати, і кричати, і агресувати. Але коли проходить час, да, тобто це включається в наш рептильний мозок, да, і ми всі так от реагуємо, хто як, і не можемо предсказати, хтось буде агресувати, хтось пасивно включиться і замре. Да, а далі починає процес відновлення, бо в кожній людині є великий ресурс до відновлення. Це таке популярне слово резилієнтність, яке зараз, ну, кажуть психологи. Тобто це, ну, простими словами, це такий потенціал людини подолання після пошкодження, так? Так, як пружина повинна так розпрямитися, да, і продовжувати рухатись, ну, далі. Ну так, незважаючи на те, що з вами і сталося. І тому, коли ми пережили цей стрес, ви живі певний зараз. Час ми можемо бути там, в певному дефіциті, не функціонувати, але потім йде можливість або відновлення, да, такого посттравматичного росту, ще кажуть, або якщо ми не пораємося, якщо ми не піклуємося про себе, ми можемо дійсно розвиватися по шляху посттравматичного стресу розвитку, і ми далі будемо спостерігати неможливість засипати, нав'язливі думки, спогади травмуючого події, які не може звільнитися, брак сил щось робити, емоційні розлади і так далі, і так далі. І, ну, таке тенденція до алкозалежності, намагання це забути. Ну, це і не так наш далі, шлях. Так далі. Тобто це ми це взагалі ми кажемо, не будемо розглядати, це погано. Ну, ми повинні знати, що це є. По статистиці, якщо казати про дітей, потенціал їх можливості подолати цю історію навіть без фахівців доходить до 60-70%. Тобто приходить час, безпечне місце, гарне безпечні умови та підтримка близьких, включення там ритму життя, починається школа, рутинні дела, що були і до війни, треба, да, щоб до, діти тому, що були зайняті коли, чимось, ну, так? Вони були, щоб у них був розпорядок, щоб вони були активні, були фізичні навантаження, харчування, можливість про щось, ну, там, може про когось піклуватися, тваринка, молодший брат і так далі. Тобто, чим більше таких речей, тим краще дитина швидше поновлюється відновлюється. І лише 20%, 15% потрібна така фахова допомога, іноді навіть психіатрична. Саша, пригощайте з чаєм, будемо далі спілкуватися. Знаєте, я хотіла запитати справді про такі серйозні зараз запитання, які виникають у дітей. Тобто хтось залишився, ну, деякий відсоток у Дніпрі чи в тому місті, в якому вони вже звикли жити, де вони народилися, де їхні друзі, знайомі і все було як раніше, і переживають війну. А хтось поїхав. І стрес і в тих, і в тих. Тобто, якщо ви поїхали, ви знаходитеся в іншому місці, вам потрібно пристосуватися, вам потрібно адаптуватися, знайти умови. А якщо вони були гірші, ніж ті, від з яких ви повернулися, то це, звісно ж, дуже серйозна проблема. І та проблема, так. І та. Так от, на ваш погляд, що краще? Я розумію, що це питання, можливо, не зовсім доречне, але багато хто його ставить зараз, як дорослі, так і діти. Так. І багато хто, поїхавши кудись за кордон, каже: мама, мені було там краще, і я хочу додому. А багато хто скаже: а тут ракети, тут страшно, я не можу. І як тоді? Як бути батькам, по-перше, щоб відповісти правильно дитині? І що робити дитині в такому випадку? Ну, такі рішення приймають, в першу чергу, батьки, так, вони відповідальні за себе, за дитину, і я точно не буду відповідати на питання, що краще, да, однозначно, да, я точно розумію, що і ті люди, що виїхали в певний час, і ті, що залишились, вони поступили правильно з точки зору їх обставин, так, бо, ну, ресурси, можливості, знання язика, страхи, попередні стреси, які були можливо подолати або неможливо, вони, ну, будують такий шлях, і люди вибирають з тих обставин, що є. Я точно, ну, повинен сказати, що любе рішення, що ви прийняли, ви маєте право передумати, це нормально, і рішень
більше ніж два залишитися або поїхати, да? Бо можна поїхати і повернутися, можна знайти в межах країни гарні рішення. І коли ми зустрічали людей там на вокзалах, коли які евакуювалися з горячих таких ліній, то частина з них знаходила можливість в громадах сільських отримувати цілі хати. Це можливо. І люди, ну, брак інформації, певно, не дає можливості прийняти таке рішення. Але варіантів більше, ніж просто. До речі, так, зараз є дуже багато таких дуже непоганих програм, коли на місцевому рівні можуть виділятися, наприклад, ті хати, в яких ніхто не жив, чи ті квартири, наприклад, є. І такі фонд є. Так. Треба працювати, треба адаптуватися. Дізнаватися, шукати можливості. Так? Можливо, серед знайомих, родичів ваших, близьких, хто вже поїхав, знайшов собі щось, воно ж як радіо передається, все між людьми знайомими. І тоді ви знайдете, але той, хто шукає, він обов'язково собі щось знайде. Якщо є така проблема, її треба вирішувати, не сидіти на місці. Спільна історія в тому, що коли, ну, ми вирішуємо там поїхати чи залишитися, ми втрачаємо щось. Да? Ми щось обретаємо, щось втрачаємо. Це такі дві сторони однієї медалі. І адаптуючись в невідомій середі, ми можемо полишитись, ну, круг свій, да, знайомств і так далі. І залишаючись, ми теж, ну, стикаємося з якимось обмеженнями певної там безпеки, да, необхідності реагувати певним чином при тривозі і так далі, стискатися своїми почуттями, які треба, ну, навчитися. До речі, з приводу навчитися, давати. Як реагувати на почуття, на ваші, і чи можна натренувати нервову систему? От я завжди цікавилася цим питанням. Чи можемо ми настільки бути сильними, настільки натренованими, що ось такі вже ситуації спокійно пережити? Не знаю, мене поки що не вдається, тому що я розумію ось ту всю навантаженість, і я розумію відповідальність за тих близьких людей, які для мене. І це складно зробити, натренувати. Особливо, коли ти розумієш, що від тебе мало чого залежить. Я не думаю, що слово натренувати, воно так, ну, воно дуже важке, бо психологи зараз, ну, як мантру кажуть, да? Тобто наші реакції є нормальними, бо умови ненормальні. Да? Тобто, коли ми панікуємо, тривожимося, це, ну, така, ну, це намагання нашої сутності, ну, нас берегти. Да? І чи можна сказати, що, ну, певно, нам не потрібно реагувати на сирени, ми хочемо спокійно себе відчувати. Я думаю, що не дуже корисно це з точки зору такої безпеки. Тому це нормально, якщо ми щось переживаємо внутрі, хтось більше, хтось менше. Ми повинні знати, як ми можемо себе попіклуватися про себе, да? Як можемо вийти, ну, повернутися у вікно толерантності. Да? Тобто, коли ми можемо функціонувати, відповідати на свої рішення, ну, задачі, що перед нами стоять. Тобто так, ми схопили, ну, страшок, так, а як же видихнув, це... або там помасажував хріч, ручки, погопав себе, далі. Потрусився, як собака, якщо за дитинки, да, там, струхни свій страх і пішов. Побач. Це такі навички самопідтримки. І пішли далі працювати. В Ізраїлі дякую дуже фахівцям, що там зробили нам семінари, підтримуючи на початку війни, які, ну, стискаються з такими ж ризиками повсякденно. Є прям, ну, такі навички, які вони, ну, в школі і в якихось середках просто дітям, пропагандують, так? І кажуть, роби А, роби Б, роби С. Тобто, якщо спуск, там, паніка, подишав, маленькими ковками водичку попив, там, там порахував якісь там ліхтарики, щось. Тобто є, ну, такі вже є прості, ціла система, так, прості, яка, прості яка вже сформувалася. Протоколи в різних країнах, які рекомендують. І люди, коли навчені, коли вони не тренувані, тобто, ну, вони не то, що навчаються стрес не боятися, вони навчаються себе підтримувати, піклуватися про себе. Ну, це дуже добре. І нам треба взяти таку систему і, можливо, в свої якісь протоколи, так, і працювати з дітками. Ну, правда в тому, що так, ми вдячні світу за підтримку інформаційну і всі протоколи, що нам були запропоновані, але й дуже вдякую нашим фахівцям, вони зараз дуже так на острії такому, да, ну, вони зараз працюють з тим, що навіть наші колеги з інших країн не стикалися. Бо до феномену цієї війни він відрізняється від того, що було
було раніше. Ми, будучи в безпечному місці, через телефон можемо схопити такий стрес, да, бо ми на лінії фронту завдяки сучасним технологіям і темпам, і інформаційним там, ну, ну, доступом до цієї війни. Звичайно. Такі феномени, вони такі унікальні, і ми вже, ну, робимо певні дослідження і нові відкриття і нашими фахівцями. Тому, пане Олександр, а скажіть, от ви багато працювали і працюєте зараз, продовжуєте з дітками, з тяжкими складними травмами. Скажіть, будь ласка, що винесли ви з цієї практики і чи є якісь рекомендації для усіх дітей, які зараз перебувають в нашому місті, можливо, за кордоном, чи можете ви поділитися? Ну, наша робота дуже тиха, да? Тобто ми плекаємо ту довіру, що діти, що дорослі там до нас, ну, дозволяють, да, доторкнутися до їх болі, тому публічно дуже розповідати ми не можемо. Ні, звичайно, я не кажу про особисте, якщо, ні, це якщо, загальна інформація. Якщо казати про такі, ну, висновки, да, про такі, ну, якісь спостереження з того, що відбувається, я точно думаю, що, ну, дійсно, ресурс психіки дуже великий, і це дуже включає таку надію. Я розумію, що нам роботи ще на багато років вперед, і якісь історії, якісь такі травми, коли ми будемо, ну, звільняти наші території і стикатися з тим, що там люди пережили, це нам буде на роки ще роботи, і це дуже жахливі є історії, але якщо є середа підтримуюча, якщо є можливість людини відчути, що вона не одна, що є ті, хто, ну, не то, що кажуть, що я розумію тебе, ми не розуміємо, що вони пережили, це правда. І казати, що я тебе розумію, це дуже небезпечно, бо це дуже знецінює те, що люди пережили часом. Mm-hmm. Тому слухати, якщо слухається, давати підтримку, казати, що він один, шукати фахівців, якщо історія дуже, ну, така, порушує адаптаційні можливості дитини або людини, да, не дозволяє їй включитися в це життя. І, ну, і це така крок за кроком, да, такі є протоколи, які, ну, дозволяють подолати ці стреси, але, ну, на те треба час. Угу. Пане Олександре, ну, останнє вже запитання до вас, і воно дуже важливе, тому що ми часто не знаємо, як нам правильно себе поводити. От ви вже сказали, чого би не варто було, угу, говорити. І ще, чи є той перелік слів, тем, можливо, переживань, які не варто було би говорити при дитині чи з дитиною? Ну, дуже залежить від, ну, на якому етапі ми порозмовляли. Якщо ми казали на першому, там, кризовому етапі, на початку війни, то там були б одні табу, да, коли, ну, це нормально десь уникати якусь тему, робити якийсь такий безпечний простір і так далі. Коли пройшов час, і зараз вже, ну, це дозволяє дитині доторкнутися до її переживань, то, напевно, ну, можна вже і казати, і слухати спогади. Да, не провокувати їх і так, знаєте, так, а ну розкажи, да, так, ну, розкажи, ну, не можна. Так, але, ну, дозволяти дитині цим ділитися, підтримувати її і орієнтуватися на те, що, ну, ми це подолали, ти зміг, що тобі допомогло, як, ну, да, тобто, підтримка, да, така потужна, акцентувати підтримка на те, що це ну, тобою це подолано і це буде ще краще, да. Це, ну, така демонстрація власним прикладом, да, піклування про себе. Це дотикання до своєї болі, бо уникнення ніколи не дасть можливості це пережити. Тобто ми повинні йти в біль безпечно, крок за кроком, але це нормально, стикатися з цим потрошку. Може на себе переживати, трошки взяти тої болі, так, разом розділити, її пережити, так, так, розділити, mm-hmm, усі ті почуття, і, можливо, так буде легше, тому, так, що ми всі зараз травмовані, це справді треба пережити. І впоратися з цим нам потрібно, інакшого варіанту у нас немає. Так. І ми переможемо на всіх рівнях, і нам треба цю перемогу здолати в першу чергу в собі її, отак акумулювати, а потім роздати вже іншим. Так, я вам, так, дуже дякую, пане Олександре, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, надзвичайно потрібні поради прозвучали сьогодні. І я вам вдячна за ту роботу, з якою ви зіштовхуєтесь кожен день, скільки ви вже діток врятували. І дуже хочеться, щоб ті діти прожили щасливе довге життя і ніколи більше з цим не зіштовхувалися. Тому на все найкраще сподіваємося і зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.